Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама». У студії для вас працюють Людмила Покис та із сурдоперекладом Ольга Рибак. У сьогоднішній «Подільській панорамі» про таке. Про громаду в громаді, або як на Хмельниччині виводять на чисту воду занадто підприємливих підприємців. Для кого зебри на дорогах? Майже третина дорожньо-транспортних пригод стається за участі пішоходів. До Дня музеїв. Справжні ляльки-мотанки із льону, картини у стилі батік, дерев'яні іграшки, світ дитинства в експозиції музею міста Хмельницького. Дубль-2. Сьогодні правоохоронці вдруге влаштували облаву на так званих народних перевізників. Все тому, що ті, мовляв, працюють поза законом. Не платять податки, проте надають платні послуги населенню. До того ж, у них свої контролюючі органи і свої документи. Та народні підприємці переконують, діють згідно із законами України. У конфлікті спробувала розібратися Надія Драганчук. Війна так званих народників і законників триває. Сьогоднішня фаза – хто кого передивиться. Перевізники, котрі називають себе народними, ховають автобуси у кущах. Туди ж і запрошують пасажирів. Водимо їх до шиномонтажа, поміжду дома. Ще от таке. А взагалі не грузимося. Взагалі стоїмо цілий день і все. Поки транспортна інспекція з нами тут стоїть, і ми взагалі не грузимося. Інспектори в засаді ще з 6-ї ранку чекають, доки з'являться підстави притягнути народних перевізників до відповідальності. А це можливо лише тоді, коли автобус з пасажирами вийде на маршрут. Якщо є підстави, складаємо протоколи про порушення статті 164 Кодексу про адміністративні правопорушення і направляємо їх до суду. Відповідальність на перший раз від 17 до 30 тисяч штрафів. Стаття 164 Кодексу про адміністративні правопорушення – це порушення порядку провадження господарської діяльності її суб'єктами. В державі України тільки є два суб'єкти – це юридичні особи і громадяни України, іноземці без громадянства, тобто які здійснюють господарську діяльність і відповідно до закону зареєстровані як підприємці. Тобто на сьогоднішній день у нас тільки два суб'єкти господарювання є в державі Україна. Народні підприємці, підприємства не є суб'єктами господарювання, вони є суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності, інвесторами. А отже, не підпадають під санкцію зазначеної статті, запевняє Ольга Уграк. До того ж, зауважує, народники мають усі документи. Щоправда, видавали їх не державні органи, а територіальна громада. Словом, підприємці законно обійшли закон. Територіальна громада – це не є юридична особа, це є згідно закону про місцеве самоврядування, що це є жителі, і вони можуть здійснити владу як безпосередньо, так і через органи створені. Для довідки, так звана територіальна громада міста Хмельницького створена не в рамках децентралізації. Організували її троє людей ще 4 роки тому, підписавши договір про утворення громади, що не суперечить чинному законодавству. Тепер до них приєднуються й інші. Та, як виявилось, вхід туди за гроші. Піти там є якийсь одноразовий внесок. Для виготовлення документів. 800 гривень. 800 гривень? Да. Це за те, щоб вступити туди, треба заплатити від для виготовлення документів. Ми видаємо документи, тобто вся правова основа, так. І видаємо кожному от свідоцтво народного підприємця. От воно таке, ну це на моє ім'я. І у них є свідоцтво народного підприємства. Плюс у маршрутках такі водії видають навіть квитки пасажирам. Свої, народні. До прикладу, за проїзд з Хмельницького до Городка правлять лише 25 гривень. Тоді, як у касі, 27 з копійками. І головна відмінність від інших перевізників – ввічливість. Дуже люди реагують нас добре, тому що ми набагато чесніші, ніж вони. Не грубіянимо їм. От часом заходиш в автобус, квиточок у вас є, ми 7 раз, а ми так віддаємо. А вони не дадуть, бо в них нема. Потім, відповідно до цих квиточків, куди ви гроші ці даєте? За ті, що за проїзд зібрали? Як куди? Ну, я податок сплачую, звісно, собі. Податок який і куди ви сплачуєте? Самоподаткування. Самоподаткування, так. Від територіальної громади міста Хмельницького. Все. А це 100 гривень на місяць. Для державних контролюючих органів це чи не головна проблема. Адже через таких, як вони їх називають, нелегалів, скарбниця недоотримує коштів. Тож зловити на гарячому зухвалих народників для них – чи не справа честі? Управління Укртрансбезпеки
має чітку позицію, і ми будемо надалі працювати в рамках чинного законодавства. Будемо виявляти даних перевізників до повного їхнього викоренення на теренах області. Будемо працювати в різних напрямках, будемо їх виявляти, будуть складатись відповідні документи і направлятися до суду. Хто ж зрештою винен? Народники, які в свою чергу змогли знайти дірку у законодавстві і залишитися в правовому полі, чи то саме законодавство? Адже не секрет, що у нашій країні часто густо одні закони суперечать іншим. Тож, далі буде. Увага, пішоходи на дорозі! Із 16 до 22 травня в Україні оголошено тиждень безпеки дорожнього руху. Приєдналася до нього і Хмельницька поліція. Правоохоронці здавали кров для потерпілих у автокатастрофах, провели спеціальні практичні заняття у школах та дитсадках, а ще акцію «Пішохід», під час якої нагадували не лише водіям, а й перехожим, аби ті відповідально ставилися до правил дорожнього руху та до власного життя. Щоб подивитися, як це було, наша знімальна група приєдналася до поліцейських та разом із ними вирушила на патрулювання. Подробиці далі у сюжеті. На червоне світло та у непередбаченому місці. Хмельницькі пішоходи часто густо нехтують правила дорожнього руху, кажуть правоохоронці. Серед тих, хто ігнорує зебри та світлофори, і школярі, і зовсім літні люди. Ось це знайоме усім місце поряд із міською лікарнею. Тут аж два пішохідних переходи. Та люди, аби скоротити шлях, прямують навпростець через проїжджу частину. Люди різного віку, є люди похилого віку, є молоді, ну молодіші, він ще перебіжить швиденько, а людина похилого віку, там вже реакція взагалі не така, як повинна бути, і знову ж таки, це дуже велика загроза. Таких місць, де саме пішоходи порушують правила, в обласному центрі чимало, кажуть патрульні. Практично на усіх проспектах є порушення такого типу. Ну, безпосередньо тут, на вулиці Шевченка, на проспекті Миру, біля філармонії на вулиці Кам'янецькій. Люди таким чином скорочують собі дистанцію, але про наслідки, можливо, не задумуються. Зазвичай порушників не штрафують, натомість поліціянти проводять профілактичні бесіди. Проходьте, будь ласка, проїжджу частину в встановленому місці. Зрозуміло? Це ваше життя. Відповіді дуже різні. Розпочинаючи з того, що я тут 10 років ходив і ходити буду, я кудись поспішаю. Буває таке, що тягнуть за собою дітей. Штраф мінімальний, фактично 51 гривня. Ми ж їдемо на ще одне жваве місце. Дорогою розмовляємо з патрульними. Віктор та Богдан розповідають, раніше жодного стосунку до правоохоронної системи не мали. Однак наважились кардинально змінити своє життя та життя інших українців. Ви знаєте, особисто я 11 років пропрацював в банку. Ніяким чином відношення до органів взагалі ніяких не мав. Я і фінансист, і юрист. В першу чергу хотів щось змінити в себе в житті. А з іншого боку, це зараз чи не єдиний момент, чи не єдиний, скажімо так, реформа, яку в дійсності може побачити пересічний громадянин. А ось це зупинка поблизу обласної філармонії та одна із найбільш аварійних ділянок міста. Тут завжди купа народу, усі поспішають, тож уже не зважають ані на червоний сигнал світлофора, ані на патрульних. За останній тиждень в нас збили дитину на пішохідному переході нерегульованому. Вчора збили жінку, тому ця проблема є найактуальнішою на сьогоднішній день. Ще одна проблема, кажуть у поліції, водії, котрі не проти перехилити чарку, перш ніж сісти за кермо. Лише за минулу добу таких довелось затримати 5. В нас є водії, які судом покарані, скажімо, і в них вилучене водійське посвідчення, але вони продовжують їздити на автомобілях, і таких водіїв вже фіксували. І вони відносяться до цього дуже спокійно, вони кажуть, ми пили і будемо пити, як їздили, так і будемо їздити. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Бібліотечна імпреза відбулася у Хмельницькому парку імені Франка, приурочена до століття з дня смерті Каменяра. Виставку книжок письменника, а також друкованих творів про його життя і творчість організовувала обласна бібліотека для юнацтва. Участь у заходах взяли і студенти народного відділення Хмельницького музичного училища імені Владислава Заремби. Ми сьогодні будемо виконувати українські народні пісні.
І я думаю, що це якраз буде по темі, тому що наші вишиванки знають по всьому світові, і вони завжди супроводжували співом, і це прекрасно є. Народна пісня, вона завжди була основою для того, щоб далі музику писати. Ми знаємо, що це було і раніше Глінка Михайло Іванович, от, і наші композитори, вже безпосередньо Микола Лисенко, в них в основному вся музика побудована на народній пісні, на мелодіях народних. А у Хмельницькому музеї історії міста відкрилася виставка робіт подільських умільців під назвою «Народна лялька». Поціновувачі народних традицій мають змогу побачити справжні ляльки-мотанки із льону, картини, виконані у стилі батик, та також дерев'яні іграшки, виконані за особливою технікою. Експозиція нагадує чотирнацький світ казки і дитинства. Тут разом уживаються і мотанки, і дерев'яні коники, та містичні персонажі. Усі вони виконані власноруч. Більшості тут зібрані роботи наших місцевих майстрів, майстрів міста Хмельницького, членів Національної спілки майстрів народного мистецтва, а також членів Народної художньої міської студії «Рукотвори». Умільці не приховують секретів майстерності, діляться ідеями народження образів та історіями своїх творінь. Такі роботи, вони є досить оригінальними, особливо якщо вони розписані в народних традиціях. Це завжди популяризація наших українських ідей. Тут все пронизано народним колоритом. Такі виставки допомагають відновити внутрішню гармонію, запевняють майстрині. Зроблені в традиціях, тому що в ляльки кожної є в голові сувій з льону або з тканини такої натурального походження, який символізує початок і безкінечність буття. Вона не з тканини, прикрашена може бути якимись чи тканими елементами, чи от, наприклад, є з елементами вишивки. Ось тут бачите, як оздоблено вишивка та мережка. І обов'язково наша кожна лялька має в собі вузол щастя. Тобто це дуже потужний оберіг. Малечі припали до душі казкові герої з усмішками і великими очима. Ці ляльки, тому що в них дуже гарні очі, які казкові, незвичні. Більше мені до вподоби жирафа. Вона підстрижена ніби каре, на носі в неї дуже гарні плямки. Мені більше всіх сподобалися коники. Вони дуже сильно веселі і казкові. Як я на них дивлюсь, вони мені дають якусь радість, усмішку. Музей історії міста популяризує твори професійних та самодіяльних майстрів краю. Тетяна Ворожцова, Максим Захарченко для інформаційного випуску. 20 травня – День перекладача жестової мови. Він був встановлений 2009 року із метою привернення уваги громадськості до проблем осіб із порушенням слуху. Внесок сурду перекладачів у розвиток спільноти глухих неоціненний. Це основний метод їхньої успішної інтеграції в суспільство. Фахівці, що володіють жестовою мовою, служать з'єднувальною ланкою між глухими і чуючими людьми. Згідно із неофіційною статистикою, в Україні налічується близько 1,5 мільйона громадян із різними порушеннями слуху. І близько 150 тисяч з них потребують професійної допомоги перекладачів жестової мови, яких в нашій країні трохи більше 300. Серед них і наші, без перебільшення, колеги – Ольга Рибак та Оксана Фіновська. До слова, Ольга Рибак, котра зараз працює в студії, минулоріч стала переможницею всеукраїнського конкурсу сурдоперекладачів. Подільській панорамі про таке. Фестивалем у вихідні на Подолян чекає чимало інтелектуально-культурних розваг. Чи замінять таки рекламу благодійників на заповіт Шевченка у Хмельницькому парку? Новини спорту. Футболісти Хмельницького Поділля проти Чернівецької Волоки. Зустріч вже нинішньої суботи. На Хмельниччині нагородили найкращих науковців краю. Це лауреати вже 11-го обласного конкурсу науково-дослідних робіт. Він проводиться щорічно, аби стимулювати проведення в області фундаментальних наукових досліджень та розроблення нових технологій. Основні критерії оцінювання конкурсних робіт – актуальність проблеми, наукова новизна та практична цінність результатів, передусім для Хмельниччини. На відзначенні переможців була і наша знімальна група.
Обласний конкурс було започатковано ще у 2003 році. І проводиться він, аби розвивати науку на Хмельниччині і в державі загалом. У конкурсі беруть участь і окремі вчені, і цілі колективи. Цьогоріч учасників 65, а поданих робіт – 30 у 5 номінаціях. Це фундаментальні, прикладні, гуманітарні, науково-дослідні роботи, підручники та монографії, а також наукові напрацювання молодих учених. Які основні критерії висувала комісія? Ну, перш за все, це актуальність проблеми. Бралася до уваги, звичайно, що наукова цінність, результати наукової діяльності і державні патенти. Мені надзвичайно приємно говорити, що серед тих майже 70 робіт, які сьогодні представлені на конкурс наукових робіт, дуже багато є робіт патентованих. У тому, що тема їхньої конкурсної роботи особливо актуальна для нашої області, впевнені учені Подільського державного аграрно-технічного університету, адже присвячена вона виведенню нового сорту гречки для Поділля. У нас є колектив, який займається селекцією гречки, і ми цей сорт подали як на посухостійкість. Це тому, як відбуваються зміни клімату, і це є актуальним. Навіть у посушливих умовах даний сорт буде мати свою продуктивність і будемо отримувати високі урожаї. Українська мова в засобах масової комунікації. Таку назву має навчальний посібник, який подали на конкурс науковці-мовники Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Робота побудована відповідно до вимог Європейської кредитно-трансферної системи щодо оцінювання, адаптована саме для студентів-журналістів для підвищення їхнього фахового рівня. А от представники Хмельницького національного університету пройнялися питанням фінансової санації підприємств і видали посібник на цю тему. Робота присвячена банкрутству і оздоровленню підприємств. Саме сьогодні, в період кризи і нестабільності, даний навчальний посібник буде навчати студентів, магістрів, як правильно вирішувати такі складні питання, які стоять взагалі перед підприємствами і перед всією Україною. Отож, призери цьогорічного конкурсу традиційно отримали спеціальні дипломи та премії у різних номінаціях розміром в 1, 2 та 3 тисячі гривень відповідно до місць, а ще перспективу використання їхніх знань для економічного розвитку краю. Долучимо багато тих людей до написання тих проєктів, які будуть розвитковими для нашої області, і ми зможемо використати дійсно всі знання і цей потенціал в правильному спрямуванні для ефективного розвитку наших територій, громад і області в цілому. Активні та постійні учасники конкурсу впродовж років – це вчені Національної академії Державної прикордонної служби, Кам'янець-Подільського та Хмельницького національних університетів. І хоча, як запевняють самі науковці, головне для них – це визнання їхньої діяльності, а не премія, все ж її розмір з наступного року влада пообіцяла значно збільшити. Чи замінять таки рекламу благодійників на заповідь Шевченка у Хмельницькому парку? Нагадаю, Шевченкові рядки у стилізованій книзі-скульптурі, що біля пам'ятника Кобзарю, змінили ще восени минулого року на День міста. Відтоді там не найвідоміший вірш Тараса Григоровича, а назви сакур та благодійної організації, завдяки якій ці рідкісні дерева з'явилися у сквері. Нововведення не сподобалося громадськості, відтак у міській раді обіцяли повернути заповіт у книгу. Замість Шевченківського заповіту – реклама меценатів та імена дерев. Рядки у цій книзі замінили у вересні 2015-го на День міста з нагоди повторного висадження тут екзотичних сакур. Бо попередні дерева хтось украв. Утім, і нині багато хмельничан впевнені у книзі вірші Шевченка. В самій книзі, ні, там вірші Шевченка напечатані. Мабуть, що про Шевченка що-небудь, ні? Реклама біля пам'ятника Кобзарю – явище неприпустиме, вважають представники інтелігенції міста. У цьому вони ще взимку переконали посадовців. Тож у Хмельницькій міській раді обіцяли – заповіт знову з'явиться на сторінках імпровізованої книги-скульптури вже до 22 травня – річниці перепоховання Шевченка в Україні. Протягом цього часу тривало обговорення, що потрібно робити. Зрештою, дійшли до висновку, що так, звичайно, потрібно поновити на книзі біля пам'ятника Шевченка заповіт, тому що це абсолютно логічно і, власне кажучи, великим просто таким святотатством було те, що його стерли.
20 травня біля пам'ятника Шевченку кипить робота. Комунальники чепурять газони. Але у книзі і досі меценати та їхні сакури. Водночас у міській раді від обіцянки не відхрещуються. Ми розуміємо стурбованість громади і дійсно ми можемо запевнити, що до відзначення річниці перепоховання Тараса Григоровича Шевченка 22 числа, до цих заходів, які будуть проходити в парку імені Тараса Шевченка, книжка вже з заповітом буде встановлена і в нас цьому запевнив підприємець, який це робить. 22 травня біля пам'ятника Кобзарю з нагоди чергової річниці перепоховання поета традиційно відбудуться урочистості. От тоді у містян і з'явиться можливість перевірити, чи вміють чиновники дотримувати слова. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Виборча реформа очима громадськості. У Хмельницькому обговорили важливість реформи закону про вибори народних депутатів. Йшлося про доступність до реєстру виборців, пропорційність партійних списків, референдуми як спосіб впливу суспільства на державну політику. На думку представників Центру підтримки громадських ініціатив, проблеми під час виборів виникають, зокрема, і через тотальну некомпетентність і самих виборців, і членів виборчих комісій. А все тому, що виборче законодавство у нас прийнято міняти не заздалегідь, а безпосередньо напередодні виборів. Таке громадське обговорення триває зараз у всіх регіонах, а про його результати обіцяють поінформувати нинішніх нардепів. І члени територіальної виборчої комісії, і дільничих не готові. Не готові ще й по тій причині, що відсутній цей кодекс, основ, свод законів базових, які не є незмінними, а якщо змінні, то тільки в деталях. І на базі чого вчити, коли постійно змінюється законодавство, це перше. І по-друге, змінюється напередодні вибори, коли вже немає часу на навчання. Зробити відкритим реєстр виборців абсолютно для всіх і доступним. Тому що він наразі доступний лише для парламентських політичних партій. Якщо хтось з непарламентських захоче балотуватись, в нього він буде в нерівних умовах. Друге, відкритість реєстру для моніторингу. Тобто, щоб громадські організації могли слідкувати, щоб не з'являлись мертві душі, що дуже частим є на вибори. Тобто, можливість аналізу цього реєстру. Українські дні Європи планують масштабно відзначити на Хмельниччині. Традиційно найбільші акції влаштовують в обласному центрі. Отож, про те, як можна краянам цікаво і корисно провести час у найближчі вихідні, просто зараз. В п'ятницю передбачається виставка під відкритим небом присвячена Дню Європи в музеї-студії фотомистецтв. Крім того, у нас працюють мистецькі дворики, це двір музичної школи номер 1 і мистецький сад школи мистецтв Райдуга в мікрорайоні Гречани. Так от, в п'ятницю 20 травня передбачаються і там заходи. Субота, 21 число, дуже багато заходів. Один з них – це гаївки в міському дендропарку. Будуть цікаві гості, тому принагідно запрошуємо хмельничан на 13:00. Крім того, так само буде працювати мистецький двір музичної школи номер 1. Спільний захід з обласною філармонією ми проводимо. Кантата Карміна Бурана, парк молодіжний, 4 хорових колективи, симфонічний оркестр. Крім того, також спільні заходи з обласним управлінням проводимо. І це музичне училище, яке буде розважати наших людей на вулиці Проскурівській, різноманітні оркестри. В парку імені Франка буде грати народний оркестр. Біля нашого управління буде грати Проскурів Сіті Бенд, джазовий оркестр. Родзинка святкування Дня Європи у Хмельницькому – симфонічний концерт «Просто неба». Оркестр обласної філармонії замахнувся на постановку Карміни Бурани, сценічної кантати, написаної Карлом Орфом, про віковічні людські цінності. Масштабне шоу відбудеться о 19-й годині на березі Південного Бугу, на території, де закладено молодіжний парк. Далі – пряма мова. Запропонували для молоді, для мешканців міста виконання європейського твору Карміни Бурана, Карла Орфа. Цей твір написаний на латинські тексти, які були віднайдені в одному з монастирів Баварії. І розповідає про походеньки молодих студентів, про походеньки молодих спудеїв і монахів, і їхні такі молоді пригоди.
І твір є дуже популярним в Європі, його дуже часто виконують саме на такому форматі open air, на відкритому просторі, де збираються тисячі людей. І ми підкреслюємо свою європейськість, ми показуємо, що Поділля, що Хмельниччина – це також частина Європи, і ми в такому європейському презентаційному форматі хочемо запропонувати містянам відзначити це свято. В фіналі цього концерту буде звучати гімн Євросоюзу «Ода до радості» Людвіга ван Бетховена. Цією інформацією ми завершуємо Подільську панораму. Нехай вам щастить! Перший національний аграрний кооператив ламає стереотипи. Город може приносити не тільки харчі, але й реальні гроші. Вартість урожаю – близько 1000 євро з гектара. Кооператив забезпечує насінням, агрономічним супроводом і гарантує викуп насіння за фіксованою навесні ринковою ціною. Долучайтесь до першого національного аграрного кооперативу.